міста Чернівці нагороджується медаллю «На славу Чернівців». Йосилевський Лев Ісакович, тренер та викладач фізичної культури, майстер спорту СРСР з настільного тенісу, суддя міжнародної категорії, член Swazing Club з 2009 року. Вітаємо вас! Дорогі чернівчани та гості нашого міста, зі святом вітають рідне місто і славлять його своєю творчістю Тетяна Юхно та Вадим Балашов. Вони дарують чернівцям пісню «А липи цвітуть». Ваші оплески! Вітали Тетяну.